Критична кровотеча, ви відкриваєте турнікет і накидуєте собі на ногу чи на руку. Ось, отак він виглядає. Бачите, оце хай лишить. Ось турнікет, отак він виглядає. Якщо ви не бачите, звідкуля кров тече з руки, з ноги, максимально високо по нозі накладаєте турнікет і, дивіться, через дві праці, бачите, як ремень, і берете його, підтягуєте. Далі просто закручуєте. Закрутили і заклеїли. Ось тут є така ленточка, бачите? І цю ленточку ви її просто-напросто закручуєте, закриваєте. На ній можна написати час. До двох годин, правильно, до двох годин, незважаючи на зиму і літо. Далі, як перекрили оцю кровотечу, ось вона перекрита, закручена, да? Можна далі розрізати штаніну, розпороти. І місце, де у вас тече кров, дає. Якщо ви ревізію рани зробили, побачили ревізію рани, берете оцим білим, кладете прямо на рану. Білим до червоного автоматично. Раз. Перший тур зробили, доходите до, бачите, до сікріжок. І тут помилка, не крутіть далі, а робіть обратно. Ось той давлячий елемент, який буде давити на рану. Тільки сильно не тяніть, закривайте нижню частину, закривайте верхню частину і тим самим перекриваєте кровотечу. Максимально сильно. Далі, остатки бинта можна зафіксувати. Ось фіксується. Якщо ви зафіксували, турнікет можна потихеньку, через 5 хвилин попустити його і дивитися, чи ти чекаєте кров. Якщо турнікета немає, зразу можна мотати на рану. Але треба бачити, де вона є. Перелам ноги, перелам руки. Вони частіше за все стаються внаслідок кулі чи внаслідок чого? Вінозривної. Можна прямо на кістку на поломану, щоб ви розуміли, у вас немає часу. Ваша вена артерія ось така діаметр. Друга артерія така. Якщо вона рветься, людина за 2 хвилини втрачає кров. За 2 хвилини вона помирає. Оця штука повинна бути.